Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні у нас відеоурок з української літератури. Підготуйте свої робочі зошити, також нам знадобляться підручники, ручки, бо будемо дещо записувати, і обов'язково гарний настрій. У цьому відеоуроці час від часу для вас будуть завдання. Ставте відео в ці хвилини на паузу, спокійно виконуйте завдання і повертайтесь до перегляду. Сподіваюсь, ви готові, а отже записуємо тему уроку. Павло Тичина та його поезія «Не бував ти у наших краях. Сьогодні ми познайомимось із поетом Павлом Тичиною та його рідним краєм. Зупинимось на поезії «Не бував ти у наших краях. Створимо паспорт. Попрацюємо із іншими віршами Тичини. А також згадаємо, хто такий ліричний герой. Павло Григорович Тичина народився у 1891 році. І прожив довге насичене життя його рідний край село Піски, що на Чернігівщині. Родина майбутнього поета була незаможною, але дружною. Батько працював при церкві, а ще був вчителем у сільській школі. У Павла було 12 братів і сестер. З дитинства Павла вважали талановитим. Він швидко вивчився читати, знав ноти, чудово співав, пізніше виявив художній талант, а згодом. Ще й здібності до мов не тільки опанував майже 20 іноземних мов, але й був перекладачем творів на українську мову. Життя привело Тичину на державну службу, він був у різні роки і депутатом, і директором інституту літератури, і міністром освіти. Та ми знаємо Павла Тичину насамперед як поета, який залишив великий творчий доробок і став автором гімну Української тоді ще республіки. Поет Тичина написав прекрасні поезії про красу природи і людські почуття. Міркував у своїх творах про буття людини, суспільства і політику. А із Другою світовою війною в його творчості з'явилась військова тематика. Писати Тичина почав приблизно в 15 років. А у 1918 році була укладена його перша збірка Соняшні кларнети. Одразу стало зрозуміло. Що у Павла може бути успішне творче життя, бо чітко простежувався особливий стиль, індивідуальний світогляд тичини. Цей стиль навіть отримав назву кларнетизм. Та, на жаль, через певні життєві та політичні причини ця збірка стане єдиною, яку вважатимуть найбільш вагомою у творчості поета. А тепер поставте відео на паузу і виконайте, будь ласка, наступні завдання. Прочитайте статтю про поета. І випишіть у зошит особливості рідного краю тичини. І потім відновіть показ відео. Перед нами карта України. Давайте знайдемо Чернігівщину Рідний край Павла Тичини. І перевіримо, як ви виконали завдання. Отже, у статті, яку ви щойно прочитали. Чернігівщина називається одним із найчарівніших куточків України. Бо має широкий степ, густі ліси та чарівну річку Десну. А от і поезія Павла Тичини «Не бував ти у наших краях. Давайте її прочитаємо. Не бував ти у наших краях. Там же небо, блакитні простори. Там степи, там могили, як гори. А весняні ночі в гаях. Ах, хіба ж ти. Хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, ридаєш, серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що генген -ген простягнувся. Єсть там люди, і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах не бував ти у наших краях. Поміркуйте, який настрій викликає у вас цей вірш? Чи відчутні патріотичні мотиви? Прочитайте виразно вголос цей вірш. Поміркуйте і доповніть речення, воно виділене червоним, у місцях із трьома крапками. Запишіть це речення в зошит. А зараз поставте паузу і повертайтесь до перегляду, як тільки виконаєте завдання. А тепер давайте разом складемо паспорт твору, записуємо в зошити. Спочатку визначимо жанр, це пейзажна лірика. Темою твору є відображення краси природи та працьовитої людини, а любов до рідного краю це ідея поезії. Усі ми є дітьми того місця, де народились, виховуємось і живемо. Саме про це основна думка твору. У поезії Небував бувавте в наших краях нам зустрілись епітети, порівняння і метафори. Спробуйте самостійно знайти приклади. Для цього поставте відео на паузу і повертайтесь. А от і приклади. Перевірте себе. Павло Тичина так емоційно і з великою любов'ю написав про свою батьківщину, та й ми з вами любимо її не менше, правда? Звернімось до народної творчості, до прислів'їв. Вам потрібно відновити їх, склавши з двох частин, і записати в зошити. Ставимо відео на паузу, а потім повертаємось. Впевнена, що ви впорались із цим завданням легко. Перевіримо! Наша слава Українська держава. Без батьківщини немає людини. Усюди добре, а вдома найкраще за морем тепліше та вдома миліше. Людина без батьківщини як Соловей без пісні. А тепер попрацюйте над іншими поезіями Павла Тичини самостійно. Прочитайте Гаї шумлять та Блакить мою душу обвіяла. І за зразком складіть паспорт однієї з цих поезій. Спробуйте виконати це завдання за 10 хвилин і повертайтесь після паузи. Виконали. Перевіримо. Ось приклади паспортів для творів Блакить мою душу обвіяла і Гаї шумлять. І на завершення відеоуроку згадаємо. Що ліричний герой це умовно персонаж ліричного твору. Через нього автори та авторки намагаються передавати емоції та переживання. Найчастіше в ролі ліричного героя виступає авторське я, проте не завжди слід ототожнювати ліричного героя із автором. Та у поезіях Павла Тичини ми бачимо саме авторське Я. Для повторення ви можете прочитати додатково статтю в підручнику про ліричного героя. А тепер домашнє завдання. Виберіть, який вірш, павла Тичини, вам більше до душі з тих, які ми сьогодні розглядали, та вивчіть його на пам'ять. А ми завершуємо наш відеоурок. Доброго всім здоров'я і гарного настрою. До зустрічі!